Коли ми говоримо про 116-й виборчий округ, то він, як і всі львівські округи, звичайно, суттєво відрізняється від округів, які представляють регіональні власне, особливості Львівської області, в тому плані, що там завжди є гостра боротьба, там завжди, звичайно, що є потужні кандидати, які намагаються боротися за право потрапити в парламент, і, власне, 116-й округ не є винятком. І, як показує, власне, остання соціологія, ми можемо виокремити трьох таких лідерів, які обізначилися, тому що всі інші кандидати суттєво відстають, власне, в уподобаннях виборців. Йдеться про таких трьох кандидатів, як Ігор Зінкевич, це, власне, людина, яка створила колись варту, яка, власне, була активною під час Євромайдану. Це є Микола Княжицький, який представляє Європейську солідарність, і це є Валерій Веремчук. Власне, можна починати з третього місця, згідно з опитуванням, це є Микола Княжицький, який має 15,8% уподобань і підтримки виборців. Це є людина, яка зараз в першу чергу асоціюється з мовним законом, тобто це з тим законом, який, власне, поставив пріоритет українську мову, і це, звичайно, дає йому бонусів певних, але з другої сторони ми так само маємо пам'ятати, що за цим кандидатом тягнеться певний шлейф моментів, зокрема, він ще працював тоді в інформаційній сфері, починаючи з часів Кучми, і, власне, десь швидше відображав позицію чинної тоді влади у справі Гонгадзе. Так само ми маємо пам'ятати, що стосовно цього кандидата було застосовано такий титул, як, скажімо, людина, яка знищила свободу слова, і, зокрема, вважаєте, що він був одним з тих, хто все-таки здав телеканал TVI, яким, власне, він керував на угоду чинній владі. Так само, власне, це так само один з кандидатів, який голосував за те, щоб скасувати закон про незаконне збагачення. Тому, власне, такі певні речі, які тягнуться за цим кандидатом, десь все-таки, напевно, знижують до нього довіру виборців, тому він, власне, є на третьому місці. Ну і так само можна говорити про те, що цей кандидат робить акцент на певних ідеологічно-мовних питаннях, тобто певним чином спекулює на цих питаннях, але, власне, жодного чином не афішує своє ставлення до певних проблем виборців, до свого бачення себе як представника, власне, жителів цього округу і так далі. Якщо ми говоримо про Ігоря Зінкевича, то це людина, яка доволі активно себе проявила під час Революції Гідності, Євромайдану. Це засновник «Варти-1». Але, з другої сторони, його слабким місцем є те, що він не має достатнього політичного досвіду. Він фактично почав займатися громадськими справами і політикою відносно недавно, кілька років. І, крім того, так само є певні моменти, зокрема, останній момент, який ми знаємо, це те, що спільнота «Варта-1» була півроку тому видалена просто з мережі Facebook через те, що не відповідала певним етичним і іншим правилам, які, власне, в цій мережі відбуваються. Коли ми говоримо про лідера громадських уподобань Валерія Веремчука, то, власне, його така лідерська позиція пояснюється тим, що попри те, що в нього невеликий вік, як на кандидата 39 років, попри те, він має доволі вагомий послужний список і політичний досвід. Зокрема, він вже тричі є депутатом Львівської міської ради. Крім того, він має ще ранішу історію, він, зокрема, в свій час очолював молодіжку Народного руху України, потім очолював, власне, міську організацію Народного руху України. І, крім того, дуже активно він себе проявив під час Революції Гідності, Євромайдану. Ми знаємо, що в той час він очолив Народну самооборону, і це була та організація, яка однією з найбільш потужних, власне, формувала допомогу і волонтерську діяльність щодо Донбасу, щодо війни на сході України, щодо захисту воїнів АТО. І так само ми маємо пам'ятати про те, що він має в своєму послужному списку такий вагоме досягнення. Зокрема, у 2009 році він був визнаний найкращим молодим політиком і депутатом України. Це так само говорить багато про що. Крім того, не можна не згадати те, що Валерій Веремчук доволі активно залучається до допомоги щодо благоустрою міста Львова. Зокрема, це стосується і питань прозорості, і створення інтернет-платформ для спілкування, і отримання певної інформації. Це стосується і питання співфінансування певних ремонтів і будівельних робіт, де місто власне, співфінансує у вигідній для громадян пропорції разом з громадянами. Це так само і облаштування
дитячих майданчиків, це є допомога волонтерам, це є навіть допомога медичним закладам у справі обладнання і допомоги волонтерству. Ну, насправді це є доволі складні речі, які вимагає організація, чого вимагає доволі вагомих і яскравих лідерських якостей. І коли людина змогла це все гарно і належним чином організувати, це однозначно може свідчити про те, що така людина є лідерськими, ну, володіє лідерськими якостями і є патріотом України. Ну і зрештою, це і відображено в соціологічних опитуваннях, і це дає доволі вагомі шанси Валерію Веремчуку на перемогу у 116-му виборчому окрузі.